Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 94 тисяч 760 осіб ліквідовано, танків 2 966, бойових броньованих машин 5 тисяч 928 артилерійських систем 1 тисяча 929, РСЗВ 397, засобів ППО 211, літаків 281. Гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4544, кораблів та катерів 16, бо пила оперативно-тактичного рівня 1617, крилатих ракет 592, спеціальної техніки 169 одиниць. Дані уточнюються.